Цього дня, 20 лютого, загинули мужні захисники України. Вони героїчно боронили рідну землю від російського агресора. У 2015 році старший солдат Порфирєв Віталій Сергійович. Солдат Сусяк Роман Романович. Солдат Чихун Олег Ігорович. Цього дня у 2016 році старшина Коваль Юрій Вікторович. Цього дня у 2018 році молодший сержант Галицька Сабіна Станіславівна. Цього дня у 2019 році старший солдат Богоносюк Василь Богданович. Повік не забудемо подвиги героїв, які віддали своє життя за майбутнє нашої держави. Вічна пам'ять героям, полеглим у боях за нашу вільну, незалежну Україну. Вічна слава героям!